Привіт усім! Сьогодні мені дуже сумно. Я чую лише погані новини довкола. Страшні урагани руйнують будинки, багато захворювань, і країни воюють одна з одною. Мені хочеться втекти та заховатися. Я не знаю, що робити. Можливо, сьогоднішній супервірш мені допоможе. Наум 1.7 каже: «Добрий Господь пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється». О, такої! Мені потрібно було підбадьорення. Отож, якщо вам здається, що навколо все погано, все, що потрібно робити, довіряти Господу, і він підтримає нас. Ми завжди маємо довіряти йому, навіть якщо ми не розуміємо, що відбувається. І навчитися довірі можна у різні способи. Краще за все це читати Писання та проводити з ним час. Слово Боже – джерело мудрості, і Богові подобається, коли ми заглиблюємося в нього. Пам'ятайте, коли відбувається щось погане та страшне, Господь – наше пристановище і захисник. Хочете навчитися довірі Богу? Завантажте застосунок «Суперкнига». Там є багато підбадьорюючих віршів, а також ігри і повні серії «Суперкниги». Бувайте!